18 серпня, напередодні свята Преображення Господнього, у храмі в честь ікони Божої Матері «Неустанна поміч» Української греко-католицької церкви надавали допомогу близько 5 десяткам сімей Славутича. Акція відбулася за сприяння благодійного фонду «Карітас Київ» та за співпраці із Славутицьким соціальним центром для сім'ї, дітей та молоді. Отець Юрій подякував представникам фонду за постійну підтримку та допомогу. Міській владі в особі міського голови за відкритість та працівникам соціального центру, завдяки співпраці, з якими вдалося реалізувати цю акцію. Неважливо, яке місце ти займаєш у суспільстві, яку посаду займаєш, якщо Господь дав тобі руки, то ти ними можеш робити добрі справи. Сьогодні ми тут в Славутичі раді вітати представників благодійного фонду «Карітас Київ», які сьогодні тут разом з нами і завдяки яким сьогодні ми можемо провести цю акцію. Акцію підтримки тих, хто потребує, тих, хто опинився в складних життєвих обставинах. Напевно, якщо сьогодні подивитися в сучасні проблеми, які ми маємо, то, напевно, сьогодні кожна сім'я має складні життєві обставини. Але сучасні проблеми, а тобто проблема ковіду, як нова проблема, вона перед кожною родиною поклала нові виклики. Нові виклики і нові переживання. І сьогодні завдяки благодійному фонду «Карітас Київ», з яким ми вже співпрацюємо довший час, декілька років, багато з вас отримає, ваші родини отримають ці набори гігієнічної допомоги для кожного. До слів подяки приєднався і міський голова Славутича Юрій Фомічев. Ви знаєте, ми проходили нещодавно такі трансформації змін і очікували, що може станемо ще Чернігівською областю, але залишились Київські. Тому співпрацю продовжуємо обов'язково. І я вам дякую за це відношення до маленького містечка на півночі, десь далеко-далеко від Києва. Бо інколи навіть державна адміністрація про нас забуває, згадує тільки тоді, коли ми про себе нагадуємо. А ми їй допомагаємо. Я дякую отцю Юрію за ці роки співпраці в Славутичі. Ну, завжди тихо, спокійно, але з відкритим серцем, з відкритою душою, до кожного славутичанина робить родина велику-велику справу, допомагаючи кожному, хто потребує цієї маленької важливої допомоги. Я вам дякую за співпрацю, отець Юрій, вам особисто, дякую за запрошення і всіх вітаю з тим, що ми є така громада, що ми громада, яка допомагає один одному. А далі слово надали представниці фонду «Карітас Київ». Сьогодні я дуже рада з того, що ми мали таку нагоду чудову приїхати до вас і надати цю допомогу. Взагалі благодійний фонд «Карітас Київ» працює вже понад 25 років у місті Києві та в Київській області. Ми опікуємося найбільше старенькими, літніми людьми, тобто людьми, які не можуть самі себе обслуговувати, які ізольовані від суспільства в закритому просторі. Також ми опікуємося дітьми. Це діти з неповних родин, діти, де є батьки з залежністю, діти-сироти. Тобто ми їм надаємо соціально-психологічну, педагогічну допомогу, проводимо різні майстер-класи, заняття, які сприяють тому, щоб родина і дитина в цілому змогли вийти з тих складних життєвих обставин, в яких вони опинилися. І взагалі в перекладі «Карітас» – це милосердя. Це допомога. І нашою такою місією всієї організації є допомогти, підтримати кожну людину, яка опинилася в біді. І сьогодні ця допомога – це є реакція на той виклик, який стався в нашому суспільстві. Це допомога найбільш вразливим категоріям, які вразливі до епідемії COVID-19. Це чудовий набір хімії, яка, я думаю, стане вам в нагоді. Допомогу у вигляді засобів гігієни надали особам із інвалідністю, багатодітним та малозабезпеченим сім'ям, одиноким матерям, людям похилого віку, родинам з особами інвалідності та опікунським сім'ям, а також іншим соціально вразливим категоріям населення. Отримання допомоги надали в рамках проєкту реагування на надзвичайну ситуацію в окремих регіонах України, пов'язану із спалахом COVID-19. Завдяки благодійній організації «Карітас Київ» спільно з благодійним фондом «Карітас Україна» та за фінансової підтримки «Карітас Інтернаціоналіс».